Взагалі, першим нашим підходом було зробити щось такове. Ми просто виділяли всі можливі різини. Після цього ми зробили алгоритм, який визначав слова типу Object Action. І ми дивилися на частотність, які з них найчастіше вживаються. І пропонували ось таку пару Object і Action. Але потім ми подивилися, що краще працює вже готовий інструмент, там через NLTK Array. Він видає вже готові за свої там, якось попадом все відбувається. Тобто в нас не було часу досконало розібратися з цим. Тому я кажу, що тут ще є простір для того, щоб розібратися, як це все працює, і покращити, можливо, відтюнити саме під наші потреби це все. І тоді... А чого ви не зробили там coherence цих фіч в цьому ж самому спейсі? Просто якби ви це зробили, ви вирішили проблему рекомендацій релевантних фіч. Власне кажучи, ще якось зв'язати ці різни, які у нас можуть бути з тією фічою, яку сам конкретно було. Просто в тому ж самому просторі взяти coherence метрику. Ну, власне, так, це вже просто часу не вистачало, і ну, це теж можна додати до, в принципі, наступних покращень. Окей, дякую. Спасибо, ребята.